Шарлота отримує 13 балів. Марія Манеру. Шарлота була дуже розумною дівчинкою та отримувала гарні оцінки. 10 із математики, 11 з англійської мови, 11 з рідної мови. Одного разу вона отримала найкращу оцінку – 12 балів. Батьки з гордістю ділилися з усіма сусідами. «Ви знаєте, Шарлота отримала 12 балів!» Відтоді будь-яка оцінка здавалася занизькою для дівчинки, тож Шарлота вирішила схитрувати. Учениця розв'язала складне завдання з математики та поставила собі оцінку, яка була вищою за найвищу – 13 балів. Батьки були глибоко вражені. «13?» – вигукнули вони. «Але ж чи існує така оцінка?» «Звичайно», – відповіла Шарлота. «Вона найвища». Батьки хотіли похвалитися своєю дитиною та кинулися розказувати про це всім навкруги. «Шарлота отримала 13 балів!» Новина переходила з вуст у вуста та дійшла до вчительки Шарлоти, яка добре знала, що отримати 13 балів неможливо. Тож вона вирішила провчити дівчинку. «Я вирішила, що з цього моменту найнижчою оцінкою буде 13, а найвищою – 20», – сказала вчителька своїм учням. Та, дізнавшись про те, що 13 балів – відтепер найнижча оцінка, усі почали насміхатися з Шарлоти та з її 13 балів. «Ніколи більше не буду хитрувати», – запевнила Шарлота. І з того часу вона раділа усім гарним оцінкам, адже вона більше не потребувала високих балів, щоб здаватися розумнішою. Переклад з іспанської Ольги Соколової.